Обласна олімпіада з образотворчого мистецтва відбулася у Коломиї. Традиційно учасників з усього Прикарпаття приймав Коломийський педагогічний коледж. Впродовж 3 годин талановиті учні створювали повноцінні роботи, а компетентне журі обирало найдостойніших. На фінал олімпіади запросили і нас. Традиційно учасників обласної олімпіади з образотворчого мистецтва приймає Коломийський педагогічний коледж. Це вже 11-й рік поспіль юні таланти з усього Прикарпаття приїздять до Коломиї, розповідає завідувач відділення образотворчого мистецтва коледжу Михайло Білус. До слова, учасників, які посіли перше і друге місця, запрошують продовжити навчання у цьому закладі. Учні показали добрі знання, уміння і навички з образотворчої грамоти за допомогою кольору і їх гармонійного поєднання. Вони показали також навички добрі з рисунку та живопису. І в своїх сюжетно-тематичних композиціях виявили на кольорових контрастах та тіньових співвідношеннях показали свої творчі доробки. Я хочу відзначити, що вони є дійсно талановиті. Олімпіада з образотворчого мистецтва доволі складна не лише для учасників, а й для журі, адже малювання – неточна наука, де є формули і конкретні відповіді. А потрібно оцінювати фантазію, світосприйняття і водночас техніку малювання, каже очільник журі Віталій Демків, методист Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Оцінюємо ми, як завжди, це колеги, вчителі образотворчого мистецтва, фахівці в цьому напрямку, тобто є відповідні критерії, тобто в залежності від завдань, які поставлені учасникам олімпіади, тобто що їм потрібно було робити. Участь в олімпіаді з малювання беруть учні 7-х та 9-х класів. На першому етапі вони змагаються з учнями школи, потім з однолітками з міста чи району. І лише тоді потрапляють на обласний етап змагань. Саме такий шлях подолала 9-класниця Анастасія Гафійчук з Івано-Франківська. Та й не просто подолала, а здобула перемогу на усіх етапах. Найкращою її роботу визнали і сьогодні. Ну, я задоволена, мені це дуже сподобалось, я дуже рада першому місцю. Я від дитинства малюю, мені це подобається. Я збираюся зв'язати з цим своє життя. Журі запропонувало для дітей теми робіт. Семикласники повинні були зобразити красу весни, а учні 9-х класів отримали тему «Палітра народного мистецтва України». Така тема була несподіванкою для Вікторії Перин з міста Долина. Та дівчина і її робота все ж здобули 2-е місце. У багатьох конкурсах і олімпіадах дають переважно патріотичні теми. Мій край, про Україну, а тут було дано поєднання декоративних видів мистецтва. І це було досить несподівано. І спочатку досить складно було уявити, що можна намалювати на цю тему, але це було досить цікаво. Найбільше передати весняну атмосферу за допомогою фарб, на думку журі, вдалося Ангеліні Балей з Івано-Франківська. Дівчина лише відвідує гуртки з малювання, у художній школі не навчається. Більше часу займається музикою, каже, саме це допомогло їй передати весняний настрій. Музика – це те ж саме, що і малювання. Тільки я передаю малюю, і це пов'язую разом з музикою. Ну і тема сьогодні була музика весни, і мені було досить так легко передати. Дівчина весна, тому що як це була весна, і вона тримає пташку, що співає. І це як розквіт весни. Усім переможцям подарували пам'ятні альбоми, а також грамоти.